представлено до громадськості цю середу. В понеділок ми затвердимо перелік, надамо вже на затвердження в Укравтодор. Відповідно до цих вимог, по вашому результату, надіюсь, змін не буде. Що стосується зараз перейдемо до питань, які виникають у ОТГ, бюджет ямкового та аварійного ремонтів приблизно 270 мільйонів на цей рік. Він розподілений відповідно до протяжності доріг в кожному району. Ті ОТГ, які виникають питання, або не увійшли, у нас ще є місяць на коригування, якщо воно дійсно підпадає під ті пріоритети, які вже назвали, і базові школи, і медичні заклади, ми можемо вносити зміни якраз під бюджет 270 мільйонів. Все інше, ще раз, для прикладу вам наведу, ви пишете капітальний ремонт. Капітальний ремонт, третя категорія – це теж керівні центри, четверта – це районні дороги і досіл. Хвилину, у мене є, давайте так, бо ми це будемо дуже довго нам презентувати. Давайте простими людськими словами і мовами. Скільки у нас відповідно дорожній фонд на 2020 рік? 1,3 мільярда. Для порівняння минулого року скільки було? 729. Скільки? 82,9. Це чого, мільярди чи що? Мільйони. Так ви ж там про це кажіть. 500 мільйонів. Це перша позиція. Друге, який пріоритет щодо розподілу у відсотковому відношенні щодо капітального ремонту, поточного, обслуговування тощо, які вимоги на сьогоднішній день ставить Кабмін нам? На поточний, на експлуатаційне утримання рекомендації до 20%, це 20%. Від цієї суми загальної? Від цієї загальної суми, 1,3 мільярда. Це загальний розподіл на фізичній рекомендації. Поточний та капітальний ремонт розподілить 50 на 50, бажаного капітального ремонту, звичайно.